2 вересня на Закарпатті оголошено Днем жалоби у пам'ять про загиблих на війні бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, які віддали своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України. Завтра в області оголошено День жалоби за загиблими бійцями 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, котрі мужньо захищають кордони нашої країни і тримають фронт. Витісняють ворога з території нашої країни. В пам'ять про загиблих героїв на Закарпатті, відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації номер 510. Від 1 вересня 2022 року жителів краю просять дотримуватися певних вимог. Завтра буде загальнообласна хвилина мовчання за загиблими воїнами, приспущені державні стяги. Також просимо громадян утриматись від проведення розважальних заходів громадян і керівників територіальних громад, а також суб'єктів господарювання утриматись від проведення розважальних заходів в храмах усіх конфесій на території області. Будуть проведені богослужіння за загиблими воїнами, а також за тих воїнів, котрі мужньо боронять нашу країну. Упродовж цього тижня під час наступальної бойової операції загинули воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які ціною власного життя забезпечили вихід підрозділів на визначені рубежі. Це наша бригада в складі Збройних сил України. Там не тільки жителі нашої області, там багато вихідців з інших областей України. Вони мужньо проводять і наступальні операції, і активну оборону. Тому просимо громадян підтримати наших воїнів таким чином. Попередньо відомо, що на війні загинуло 6 закарпатських військових. Серед них Роман Гарпенюк із Рахівщини загинув у бою за Херсонщину. У лютому 2022 року одним з перших прийшов на допомогу Україні, залишивши роботу за кордоном. Андрій Костик був мешканцем селища Ясіня. Одразу після повномасштабного вторгнення пішов служити у Збройні сили України, хоча раніше не служив у армії. Василь Попадич – ще один військовий із Рахівського району, уродженець села Ділове. Він був старшим солдатом, механіком-водієм гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини А-1556. Пройшов нелегкий шлях військового у боях за Дебальцеве, Авдіївку, Станицю Луганську та інші села та містечка України. Ще 2 закарпатських військових віддали своє життя за Україну. Це 2 односельці – Іван Дрія та Степан Еприші. Вони обидва жителі селища Королево, що на Виноградівщині. Також серед загиблих і житель Мукачева Василь Бабич. Він був командиром розвідувальної роти 128-ї гірсько-штурмової закарпатської бригади. Загинув у важких боях за Херсонщину. Всі вони – солдати 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Воїни, що робили свою справу сумлінно і віддано. Ціною власного життя боронили батьківщину. Світла і вічна пам'ять та безмежна шана полеглим воїнам. Дякуємо і низько вклоняємося за вашу мужність.